Ранок на Дніпропетровщині розпочався з повідомлень про нічні обстріли. Начальник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул написав, цієї ночі орки здійснили обстріл з реактивних систем залпового вогню «Град» на території Криворізького району. Жертв немає, ситуація на ранок контрольована. У Дніпрі протиповітряна оборона збила 4 ракети та безпілотник, але є і влучання. Влучили ворожі ракети в один із об'єктів інфраструктури, зруйновані 3 будівлі, 8 одиниць техніки. На місці також виникла пожежа, яку ліквідували 45 вогнеборців та 8 одиниць техніки Головного управління Дніпропетровщини. Є у нас 2 поранених, на щастя, немає загиблих. А у Кривому Розі внаслідок ворожого обстрілу, попадання ворожих ракет на територію заправки, сталася пожежа. Її було ліквідовано. На щастя, ні загиблих, ні постраждалих немає. Ворожий снаряд влучив на територію одного з сіл Апостолівської громади, повідомляє міський голова Апостолового Андрій Оса. Зазначає, ворог, розуміючи свою безпорадність, продовжує наносити провокативні удари. Постраждань і руйнувань немає. Від вибухової хвилі розбилися вікна будівлі одного з комунальних закладів. В цілому ситуація контрольована ЗСУ. Зараз ворог не здійснює жодних переміщень в напрямку району чи громади.